Двох поразок зазнають на виїзді дублери черкаських мавп. Команда Володимира Чурсіна проводить матч у Кам'янці-Подільському. Силами наші баскетболісти мірялися з тамтешньою командою «Дідібао», інформує сайт черкаського клубу. У першій грі команди запропонували одна одній швидкий баскетбол із великою кількістю китків та втрат. Суперники не відпускали одне одного в рахунку до останніх хвилин. Утім, кінцівку краще відпрацювали господарі. І як результат – перемога 105-101. У другому ж матчі черкасці краще розпочали гру, втім провал у другій чверті став визначальним у матчі. 103-80 і «Дідібао» святкує другу перемогу. За підсумками попередніх турів, 2019 рік дублери мав завершують на останній сходинці у своїй групі вищої ліги.